яка також вибила, ну, 115 кегель. Вона 107, ну, плюс ще, от наші перші двоє учасників, хто самими першими вибили більше 100 кегель. Ваші аплодисменти. Да, кеглі отримали. Далі ми нагороджуємо нас хлопчика і дівчинку, які набрали найбільше, тобто найкращі жіночі і найкращі чоловічі результати. Дитячі, можемо сказати, так? Так, видно. Сюди ми приглашаємо, запрошуємо, вибачте, Маша Кучеренко, команда «Шоколад», 84-та школа, 135 збитих кегель. І вона отримає сертифікат на піцу. І запрошуємо сюди учасника команди «Тріумф», які вибрали всі призи, напевно, Нікіта Чижиков, правильно я сказав? 121 збита кегля, да, аплодисмент Нікіти, піца, да. Ми запрошуємо команду, яка набрала найбільшу кількість балів. Запрошуємо сюди команду «Тріумф», які просто тріумфують на першому етапі. 408 збитих, набраних балів. Ми їм даримо сертифікат на одну годину гри в боулінг, щоб вони могли тренуватися, відточувати свою майстерність. І давайте зараз я вас попрошу команду «Тріумф» зійти на третю позицію, да? І ми запросимо зараз переможця даного етапу. Нагадаємо, що третє місце у нас сьогодні зайняла команда «Шоколад», 84-та школа. Друге місце у нас зайняла, да, дівчинки зайняли. Друге місце зайняла команда «Школа номер 17» і назва у них 17. І переможцем ми запрошуємо команду, такі є команда «Тріумф» з третьої. Піднімайтесь назад на першу сходинку. Ось ця команда у нас сьогодні є переможцем даного етапу. Вони нагороджуються сертифікатами в похід кіно, лінію кіно, яку ви можете подивитися. Так, звичайно, давайте ще раз поаплодуємо нашим переможцям і нашим номінантам. І, звичайно, ще раз хочемо поздоровити з початком нашого турніру.